Форбс оприлюднив список найбагатших людей світу. Очолює його Білл Гейтс зі статками у 86 мільярдів доларів. До рейтингу Багатіїв увійшли і шестеро українців. Серед них найбільші статки у Ріната Ахметова. У переліку він на 359 місці. Порівняно з минулим роком його капітал зріс удвічі до 4,6 мільярда доларів. Разом з ним у списку бізнесмен Геннадій Боголюбов. аграрій Юрій Косюк нардеп... Костянтин Живаго, а також Віктор Пінчук та Ігор Коломойський. Останні обидвоє на 1795 місці.